Тисячі українських біженців скоро залишать Чехію. А все через оновлений закон про біженців, який почне діяти вже зовсім скоро. Обмеження виплат та доступу до соціального житла – лише частина того, що очікує наших земляків у Чехії. Які ще зміни можуть змусити українців повернутися додому? Про все це розповідаємо далі. Отже, з 1 липня набуває чинності чеський закон про біженців «Lex Ukraina» вже в 5-й редакції. Головна зміна оновленого закону – скорочення фінансової допомоги. Відтепер окремих виплат від різних державних структур не буде. Їх замінить комплексна допомога. І вже її біженці будуть витрачати на базові потреби, наприклад, на місце у соціальному житлі. Але і соціальне житло оновлений закон не лишив без уваги. Відтепер біженці зможуть перебувати у державних місцях прихистку не більше 5 місяців. Потім вас попросять їх звільнити, якщо, звісно, ви не належите до вразливих категорій. Це інваліди, вагітні жінки та пенсіонери. Втім, Чехія не вижене вас на вулицю без нічого. Держава надаватиме вам прожитковий мінімум у 3130 крон. Адже достатньо такої підтримки на ваш погляд? Напишіть у коментарях. Але зазначимо, що обмежень на цю суму немає. Її можна використовувати як завгодно. Наприклад, на проживання у місцевих. Адже для них і надалі діятиме програма солідарних виплат. Хоча зміни відбулися і тут. Раніше власники житла в Чехії отримували державну компенсацію у розмірі 3000 крон, незалежно від того, чи розділяють вони житло з українськими біженцями, чи живуть окремо від них. Тепер, щоб отримати субсидію, власник дому чи квартири має мешкати з українцями під одним дахом. Саму субсидію теж скоротили. З липня вона становитиме не 3000 крон, а 2400. А щоб отримувати найактуальнішу інформацію про життя та роботу за кордоном, треба просто підписатися на канал «Першої візи». А поки ви підписуєтесь, я розповім про те, до чого призведуть нові зміни. Якщо коротко, аналітики очікують, що через новий закон без житла залишиться майже 50 тисяч українських біженців. Це приблизно 10-та частина усіх українців, які вимушено оселилися в Чехії минулого року. Дехто з цих 50 тисяч повернеться в Україну, але більша частина намагатиметься переїхати до великих міст, щоб отримувати більшу зарплату і мати можливість сплачувати за житло. Але й тут не все так просто. Країна переповнена біженцями, тож пропозицій на ринку нерухомості мало, а ті, що є, можуть бути дуже дорогими. І якщо ви шукаєте роботу в Чехії, щоб мати можливість і надалі перебувати за кордоном, зверніться до нас, і ми допоможемо вам знайти офіційну роботу з комфортними умовами та гідною зарплатою. Посилання на месенджери для зв'язку з нами під цим відео. А якщо ви вже знайшли роботу і маєте можливість допомагати сім'ї та близьким, скористайтесь TransferGo. Це сервіс, який дозволяє безпечно переказувати гроші з європейських карток на українські. Переходьте за посиланням під цим відео та підтримуйте тих, хто цього дійсно потребує. А чи вплине оновлений закон на ваше перебування в Чехії? Розкажіть у коментарях, а також напишіть, про яку б країну хотіли б дізнатись більше інформації. Врахуємо це при створенні наступних випусків. Ну і поставте вподобайку, якщо цей випуск був для вас корисним. Перша віза – про життя та роботу за кордоном.